Життя під обстрілами. Віра та Віктор Пономаренко з Верхньоторецького живуть лише за кілька метрів від лінії розмежування. У будинку пенсіонерів влучив снаряд. Пережити не минуло безслідно, чоловіка паралізувало. Щоб якось допомогти немічним батькам, їхній доньці щодня доводиться долати блокпости. Як виживають люди у сірій зоні? Далі. На велосипеді через блокпости Галина змушена діставатися до своїх старих батьків. Вони живуть на відстані лише 3 кілометрів, але з іншого боку лінії розмежування. Тому дорога може затягнутися на години. Це потрібно тільки пережити і тут бути спочатку і до кінця. Тут стріляють кожен день. Бабуся Віра гостей зустрічає біля хвіртки, хоча й на силу тримається на ногах. Згадує, в її дім влучив снаряд, впала стіна і притисла ноги. Будівлю відновили, здоров'я – ні. Придавило тут, пробило мене. Дочка із зятем на вулиці, давай одрібати, давай відкидати, витягувати мене з цих розвалин. Трагедія трапилася 1,5 року тому. У вікнах замість скла досі плівка. Видиш? Наскільки. У будинку через протяги температура як на дворі. Піч не розтопиш. Після бомбувань пошкоджено димохід. Не допомагають і ковдри, порозвішані у двірних отворах. Тому Віра Іванівна вигадала інший спосіб зігрітися. От так нагріємо у каструльки водички. Положу отут на груді, другу ноги. Отак, поки вихолоне. Чоловік Віри Пономаренко паралізований. Каже, вони разом уже півстоліття. Зазнали багато чого, але нині просто безпорадні. Пройти я метра не пройду. Ой. У батьків потрібно наводити лад, готувати обід, топити піч у літній кухні. Галина намагається закінчити справи якомога швидше, адже ввечері починаються обстріли, а їй ще повертатися додому через лінію вогню. До Верхньоторецького, що на лінії розмежування, привезли набори виживання штабу Ріната Ахметова. Бабуся Віра не приховує. Такої допомоги конче потребує, адже навіть дійти до магазину вона не в змозі. Та й грошей на продукти бракує. От, бабушка, передали гуманітарку від Ріната Ахметова. Дякую. Крупи, тушонка, пашкети. Щомісяця волонтери мобільних бригад видачі допомоги штабу Ріната Ахметова розвозять зо 5 000 наборів виживання в населені пункти сірої зони. Продукти отримують люди похилого віку і діти, інваліди і сироти, багатодітні сім'ї, батьки-одинаки. Всі, хто сьогодні найбільше потребує підтримки. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.